Ну от тепер детальніше до цього закону. Як вам здається, які ми можемо про які вже можемо говорити посилені позиції для, зокрема, кримських татар в Україні? І як ви сприймаєте реакцію Володимира Путіна? Так здається, це серйозним подразником став цей закон для російського естеблішменту. Безперечно. За цей закон, ну, представники кримських татарів агітували насправді там роками. Але, бачите, він став можливим прийняттям лише після окупації Криму. Бо до того, що гріха таїти, сама українська політична державна еліта саботувала будь-які законопроекти, які можна було трактувати як на підсилення кримсько-татарського руху. Можу це стверджувати як людина, яка під час помаранчевої влади зі своєю командою підготував закон про Крим, про кримську топоніміку, повернення кримської топоніміки. Ну, тобто, фактично, це от декомунізація, тому що, нагадаю, трьома указами свого часу сталінськими були зміни, якщо не помиляюсь, понад 1200 топографічних назв. На різні гордійські, Леніни і таке інше. Здебільшого кримсько-татарські, але не лише. Тобто вони це історичні пласти. Так от цей законопроект свого часу не пройшов навіть через комітет, хоча в ньому була помаранчева більшість. В Верховній Раді тоді була помаранчева більшість. Російське лобі? Ні, при чому тут російське лобі? А ксенофобія? Ксенофобія, яка поширена в українському суспільстві і, зокрема, в українському політиками. І відверто казали, що от, ну так, в приватних розмовах висловлювали зневагу, недовіру і таке інше. Поступово це змінюється, на щастя. Тобто у нас збільшується рівень внутрішньої толерантності час від часу, але Росія зацікавлена і в посиленні внутрішньої агресії. От ці дві тенденції протилежні. Збільшення внутрішньої толерантності, вгамування власної агресії, чи навпаки більше цієї агресії. Тобто Росія зацікавлена в якомога більшій кількості внутрішніх розколів. Цей закон зараз прийнятий, він безперечно підвищує рівень меджлісу, при всьому тому, що там немає безпосередньо про нього, ну, на нього спиртя, та? Але бо Меджліс постійно говорив про національно-культурну автономію. І вони сприймають цей закон як фактично першу сходинку до саме національного перетворення кримської автономії з територіальної на національну. Але тут не все так просто. Тому що, нагадаю, при понад 2 мільйонів населення, плюс понад 300 тисяч населення, що в Севастополі, понад 2 мільйони мав на увазі Автономної Республіки Крим, кримські татари складали порядку 260 тисяч. Переважна більшість кримських татарів у нас проживала на тоді ще не окупованій, а вільній території там, Криму. Є частина, яка, коли не можна було повертатись в Крим, силилася в Херсонській області, але не так багато, але там є компактні поселення. Зараз, за різними оцінками, ну, від 10 до кількох десятків тисяч кримських татарів відразу виїхало після окупації. Але переважна більшість залишилася там. Тому цей закон більше моральна сатисфакція, аніж реальна дія. Тому що переважна більшість кримських татарів на цей момент живе на окупованій території. Тобто реальних механізмів по підтримці кримсько-татарського народу, на жаль, до деокупації нема. Я вже не кажу про реальні механізми підтримки караїмів і кримчаків. Українська держава, на жаль, протягом 30 років не робила фактично нічого по підтримці культурної проблем цих народів. І вони знаходяться в, ну, щоб м'якіше слово знайти, ну, в стадії їхньому, в стадії угасання. Набагато менше за Україну Литва, набагато більше робить по підтримці караїмської культури. Там є, наприклад, в Тракаї є культурний центр,
а там лише частина караїмів до того прийшла. Для наших глядачів, ну, щоб було зрозуміло, караїми і краївчаки – це невеличкі народи, тобто не йде мова про кілька сотень тисяч, як у випадку з кримськими татарами, про кілька тисяч. Тобто це з тюркськими мовами, але з юдейською релігією, з дуже багатою генетичною складовою, тобто це формувалися народи досі, етнографи, етнологи сперечаються в якийсь спосіб, тобто чи це частина хазарського населення, які, нагадаю, тюркське населення, які прийняли іудаїзм, чи це, як в випадку з караїмами, чи це тюркське населення, які належали до кіпчаських якихось впливів, як це з випадку з кримчаками. Дискусії тривають, але це оригінальні етноси, яких потрібна підтримка. Дуже добре, що хоч зараз в такий спосіб привернута увага до цих етносів. І зрозуміло, що для Путіна це кістка в горлі, тому що основний ареал проживання цих етносів – це Крим, який він навіть не хоче обговорювати взагалі там про окупацію чи про належність для набережних до України. Пане Олександре, а якось на міжнародній арені, в наших міжнародних позовах і дискусіях, до прикладу, в ПАРЄ позаминулого тижня дискутували проєкт постанови, який ухвалили по порушенням прав кримських татар. А він якось посилить наші позиції, позиції татар нині на окупованих територіях? Чи по суті те, що Росія є територією, яка ігнорує міжнародне право, воно не дозволить нам якось допомогти? В випадку з ПАРЄ і так повинно працювати українське чинне законодавство, бо йде мова про незаконне притягнення до відповідальності громадян України, які проживають на окупованій частині, на окупованій частині, тобто в Криму, і відповідно вони незаконно з точки зору нашої і світового права, вони підлягають арештам, киданням в тюрми, судовим рішенням і таке інше. Для цього і не потрібен додатковий закон. Тобто, щодо ПАРЄ, тут і так працює українське законодавство. Де може спрацювати цей закон? Це все в співвідношеннях, наприклад, з Туреччиною, тобто з тюркським світом. А в Туреччині, нагадаю, вважається, що турків кримсько-татарського походження кілька мільйонів. Тобто це є на цей момент. Це не просто турецькі громадяни, це світоглядні турки. Але у них є кримсько-татарське походження, тому що насправді було кілька хвиль еміграції з Криму. І відразу після окупації ще перше, там 1778 року і на початку 19-го, було кілька хвиль еміграції, і вони виходили в Румунії, оселялися, частково в Болгарії, але більшість переходила до території нинішньої Туреччини. І для них це надзвичайно важливий документ, безперечно. Нагадаю, що Туреччина багато допомагала кримським татарам до окупації. Ну, включно, наприклад, Бахчисарай, величезний музей, побудований за не рахунок українського бюджету, а за рахунок турецької допомоги. Туреччина допомагала з переселенням і таке інше. І для них це елемент, звичайно, уваги. Тобто, що не лише Туреччина тепер нарешті звертає увагу на кримськотарську етнодемографічну проблематику, а і Україна. Тобто це підсилить наші стосунки з Туреччиною, а це гравець, який вже стає не просто регіональним лідером, а загальноєвропейського масштабу, і з яким навіть Путін змушений рахуватися. І бачимо, що у Ердогана достатньо така політика, ну, неоднозначна з нашої точки зору, але достатньо впливово в цьому регіоні. Тобто плюс, позитив в стосунках з Туреччиною – це буде безперечно. Ну і тим більше ми говоримо це в час, коли загострюється протистояння в Чорному морі. Ми розуміємо, що, по суті, турецький інтерес, він нас може посилити в протистоянні експансії Росії в Чорноморському регіоні. Тут вже переходимо в більш, мабуть, безпековий сегмент. Дивіться, ну, у Туреччини власні інтереси. Тобто вона не стоїть на сторожі там, виключно там, українських інтересів. Тобто вони власні інтереси, як у кожної держави. І зрозуміло, що вони не такі однозначні,
І саме тому нам важливо, ну, умовно кажучи, більше перетягувати, робити з них більшого союзника, аніж нейтрального спостерігача. Щодо Чорного моря, ми побачили, що виявилося, що більш віддалена держава і менш залучена, там, не залучена в нормандський процес, може більше стояти на сторожі українських інтересів, якщо вона має більш чітку позицію. Йде мова про Великобританію і рейд і есмінці, і після того чітка відповідь, що це нам не потрібно узгоджувати ці рейди з Росією, бо це українські територіальні води. Собі не може собі дозволити такі ні Франція, ні Німеччина. Та? І не даремно Путін наполіг, а Порошенко виконав, що саме Франція і Німеччина, а не Британія в так званому нормандському процесі. Вони більш м'які. У них більше залучені в різноманітний спосіб через політичні, економічні, гуманітарні стосунки з Росією. Але світ – це боротьба. Не завжди на військовому полі. Це боротьба впливів. І в цьому впливі вони не завжди прямі. Вони дуже часто посередковані. В цьому плані, повертаємося до закону, оце теж елемент впливу, якщо говорити там про Туреччину. Для Британії треба знайти свої елементи співпраці. Тут теж повинна бути гнучка політика. І ну, просто нагадаємо, що за Петра Порошенка була спеціальна зневага до Британії, для того, щоб не можна було щось організувати типу Будапештського формату, про що говорили тоді критики Порошенка і аналітики, Петро Порошенка ну, майже півтора роки не призначав посла в Британії. Це взагалі ну, вважається в дипломатичній світі ну, щось як на рівень образи. Розумієте? Тобто навіть на такому рівні ну, цілеспрямовано було зроблено, щоб віддаляти наші стосунки, віддаляти Британію від України.